Карантин і цьогоріч обмежив проведення певних заходів, зокрема і до вшанування учасників головних історичних державних подій. Що, втім, не стане нам на заваді згадати і віддати шану подвигу крутянців. Згодом цей період назвуть добою національно-визвольних змагань. Українські патріотичні сили спрямовують свою діяльність на відродження самостійної української держави. На Київ рухався 4-тисячний загін Червоної гвардії під командуванням есера Михайла Муравйова з метою встановлення радянської влади в столиці. Керівництво Української Центральної Ради здійснило спробу забезпечити оборону міста, однак це не вдалося зробити в повній мірі через брак боєприпасів і невдалої організації. В результаті під час наступу Червоних Ніжинський полк, який був лояльний до Центральної Ради, не прийняв участі в бою та перейшов на бік радянської влади. Близько 200 юнкерів та гайдамаків почали відступ до Києва і на шляху військ більшовиків став лише студентський курінь, який складався із студентів Університету Святого Володимира, Українського народного університету, учнів 2-ї української гімназії імені Кирила і Мефодія загальною кількістю близько 300 осіб. До них приєдналися юнкери 1-ї української військової школи, гідротехнічної та фельдшерської шкіл кількістю до 250 чоловік. Командував українськими загонами поручик Аверкій Гончаренко, артилерією сотник Лощенко. На початку бою юнкери та студенти обстріляли піхоту Муравйова гарматами, завдавши підрозділам червоногвардійців значних втрат. Це зупинило ворога на тривалий час, змусило підтягувати важке озброєння та бронепотяги. Бойові дії тривали до вечора 30 січня. Цей же час в Києві розпочалося збройне повстання на заводі «Арсенал». Симон Петлюра спрямував основні сили Центральної Ради на придушення повстання. Частина студентського курення почала відступати, розібравши за собою залізничні шляхи. Частина загону студентів на чолі з сотником Омельченком загинула в бою, а 34 юнаки потрапили в полон до червоногвардійців. 27 студентів були розстріляні. Тривалий час бій під Крутами оцінювали як трагічну поразку українських національних сил. Адже, по суті, на шляху досвідченого противника стали юнаки, котрі не мали не лише військового, а й навіть певного життєвого досвіду. Втім, даний бій – приклад доволі успішної оборонної операції. Поукраїнські підрозділи, які захищали Київ, виконали поставлене командуванням завдання. Власне, завдяки тому, що більшовики були затримані під Крутами, Київ було утримано ще на декілька днів, і делегація ОНР змогла укласти перший міжнародний договір, так званий Берестейський мир. Але головне значення бою під Крутами полягало в іншому і пролонгувало його на десятиліття. Серед людей, які обрали для себе шлях боротьби за незалежну Україну, це була знакова подія, також вона, власне, стала таким поштовхом для гуртування людей за таким ідейним принципом. Мужність крутян перед розстрілом врізалася у пам'ять навіть їхнім катам. Ще не мерла України ні слава, ні воля. Справу відновлення і захисту нашої державності продовж наступних десятиліть продовжуватимуть вже інші покоління українців.